Петру 72. Чоловік каже, що з дитинства їздить на велосипеді. Сьогодні працює веломеханіком в дитячо-юнацькій спортивній школі «Авангард». Я рекомендую кожному сісти на велосипед, тому що це і здоров'я, це і легені, це і відпочинок, це все. Велосипед теж багато важить. Він, якщо важкий велосипед і під ним підйом, дуже важко, звісно. Це вже в мене третій. Був Бандіні італіянець, це знов хороша робота, хендмейд, хороша ручна зборка, так що я вірю, що не підведе мене. Вже більше 10 років Петро бере участь у веломарафоні «Київська сотка». Дистанція, яку долають учасники велопробігу, становить 100 кілометрів. Чоловік каже, що близько 6 годин необхідно, аби подолати відстань. Всієї України з'їжджається, там більше 2000 чоловік. І це дуже масовий такий захід, так? Дуже ефектний, красивий, і люди їдуть поспілкуватись, провірити себе. Там будуть підйоми високі, там космос, і декілька разів спуски будуть, скоростні траси, і там буде по бездоріжжю теж, також. Там не скрізь асфальт. Треба крутити, їхати через силу. Тобто витривалість? Витривалість. Витривалість потрібно всіх. Це важкий вид спорту. Петро розповідає, що до участі у веломарафоні готуються заздалегідь. Ми по суботам збираємося, ветерани, біля Ялинки, і виїжджаємо на 70-80 до 100 кілометрів, їдемо в суботу. І в неділю. Неділю менше, так? Треба себе провірити, щоб готуватись до цього, правильно? І їдемо ту дистанцію вже здолали ми з такими, так що я готовий вже. Петро каже, що завжди прагне до перемоги. У 2016 році був перший в своїй віковій категорії, золота медаль і подарунок цінний. Так, в 17-му році срібло, потім були четверті місця, були проколи, звісно. 3 вересня у веломарафоні «Київська сотка», окрім Петра Тропа, братимуть участь ще 6 житомирян. Тетяна Дукач, Євгенія Барвенко, Суспільне, новини Житомир.